Вітаю усіх, хто нас дивиться. Які питання включені до економічної частини угоди про асоціацію, що стосується торговельних відносин України і ЄС? Про це говоримо у сьогоднішній програмі із нашим гостем. Це пан Михайло Лучко, доктор економічних наук, професор Тернопільського національного економічного університету. Вітаю вас. Отже, власне, скільки таких питань, які це питання, якщо можна так коротко сказати, включені до цієї економічної частини і про що вони говорять? Власне, економічна частина угоди – це дуже великий документ. І щоб його опрацювати належним чином, з'ясувати ті переваги і недоліки, які буде мати Україна, а відтак і громадяни України, це потрібно велику кількість часу. На сьогодні можна сказати лише те, що ми зробили перші два кроки для того, щоб вступити чи відродитися в європейському товаристві. Ну, я бачу у вас на столі якраз це примірник, так, економічної частини угоди, щоб глядачі собі уявили, хто не має можливість скачати з інтернету. Це, якщо взяти цю угоду, це величезна, величезна праця, будемо казати, яка підписання якої передували, мабуть, дуже великі і макроекономічні розрахунки, і мікроекономічні розрахунки, і розрахунки, які стосуються, в першу чергу, місцевих бюджетів. Хочеться відзначити, що з приємністю відзначити, що вже дві країни Європи парафували економічну частину угоди. Це першою парафувала Румунія, а другою парафувала Литва. Тепер потрібно також, щоб і наша Верховна Рада, наші парламентарі знайшли час для того, щоб, власне, парафувати цю економічну угоду, підписану нашим президентом. Оскільки без її парафування усіма членами Європейського Союзу, а також, в першу чергу, Україною, ця угода поки що є протоколом намірів. Також хочу зазначити, що в цю угоду включено дуже багато розділів, які стосуються торгівлі та міжнародного співробітництва. Так, торгівлі стосуються такі розділи, як національний режим та доступ до товарів на ринки, засоби захисту торгівлі, технічні бар'єри в торгівлі, санітарні та фітосанітарні заходи, митні питання і сприяння торгівлі, заснування підприємницької діяльності, торгівля послугами, електронна торгівля, поточні платежі, рух капіталу, державні закупівлі, інтелектуальна власність, конкуренція, питання, пов'язані з торгівлею енергоносіями, прозорість, торгівля та сталий розвиток, врегулювання спорів та механізм посередництва. А окремим розділом, що, власне, є окремі положення цієї угоди, які стосуються економічного і галузевого співробітництва, які також мають приблизно, ну, не приблизно, а 28 глав. Я не буду займати час передачі, щоб це все перелічити. У програмі, яку ми якраз, власне, з вами писали в той день, коли була підписана економічна частина угоди, ви сказали про те, що будуть певні питання, які стосуються торгівлі секонд-хендом і стихійної торгівлі. Тобто, що так, як нас є зараз, так вже не може бути. І ця інформація набрала певного резонансу в інформаційному просторі вже Тернополя і Тернопільщини. Скажіть, будь ласка, що тепер давайте, бо тоді за браком часу ми не мали можливості детально розповісти про це. Тобто, буде в нас торгівля секонд-хендом? Не буде? А якщо буде, тоді які вимоги до цієї торгівлі? Звичайно, що це питання дуже цікавить як тернополян, так і, скажу, відсотків 70-80 усіх українців. Тому що, власне, через брак коштів, через нестачу коштів, ми в більшості, більшість населення ще вимушено купляти уживаний одяг, або, як прийнято його, про нього говорити, в народі секонд-хенд. Але питання лежить в площині того, що на сьогодні та торгівля, яка в нас вживаним одягом або секонд-хендом, так, яка проводиться, вона не відповідає жодним європейським нормам.
коли торгують уживаними речами із, на ринках стихійних, ну чи навіть і не стихійних, але з ящиків, так, без дотримання усіх правил торгівлі, без дотримання питань, які стосуються оподаткування цієї торгівлі, неможливо говорити про європейськість такої торгівлі. У країнах Європи торгівля вживаним одягом, застосовується такий термін, дійсно є. І нею люди також в Європі купують вживаний одяг. Але ця торгівля відбувається в спеціально обладнаних приміщеннях, наприклад, в магазинах уживаного одягу чи на ринках, із дотриманням усіх встановлених норм. І головне, на усі товари, які реалізуються через такі торгівельні точки, є усі доступні документи, які і потрібні документи, які, власне, підтверджують походження цього товару і те, що цей товар легально завезений на територію країни. У нас в більшості випадків торгівля секонд-хенд – це нелегально завезений товар, або, як його нам прийнято називати економічним терміном, контрабанда, так, яка дозволяє певним особам отримувати вигоди, не сплачуючи жодних коштів із продажу цих товарів в бюджет країни, тобто не сплачуючи податки. Власне, ця угода і передбачає скасування візного мита на уживаний одяг. На уживаний одяг буде скасоване візне мито, але встановлюється ціна товару відповідно у євро. І чи знизиться така ціна при ввезенні на вживаний одяг, сьогодні важко сказати, тому що ми не маємо реальних джерел походження таких товарів. Якщо будуть реальні джерела походження цього товару, тобто сертифікат походження продукції, ціна на ці товари, я не думаю, що буде суттєво підвищена. Також варто звернути увагу на те, що для європейців є така торгівля, як інтернет-торгівля, і там також торгують вживаним одягом на різних інтернет-магазинах, і вживаним одягом торгується. Але головне для держави – це те, щоб та людина, котра продає вживаний одяг, сплатила податки і не завдала шкоди довкіллю та особі, яка придала, яка придбала цей товар, тобто покупцеві. Так що я більш переконаний про те, що ми на правильному шляху, і торгівля уживаним одягом, вона залишиться, але буде нове її, ну, таке наповнення цієї торгівлі, яке буде зведено до легальності торгівлі уживаним одягом. Стихійний ринок. Ну, сьогодні теж, ми вже про це частково теж говорили, люди користуються стихійним ринком. І ті, хто продають, хто свою продукцію продає і вирощену в себе на своїх городах. І зрештою, і містяни завжди охоче купують, незважаючи на приписи лікарів і зрештою на заборони торгівлі стихійної в місті. Все одно стихійна торгівля, власне, вона тому і існує, тому що є попит на неї. Про стихійну торгівлю говорити дуже важко. Тому що я, так як і ви, мабуть, і сам неодноразово придбавав і молоко, і сир, і масло на таких стихійних ринках, і ціна на них в них значно є нижчою, ніж в магазині, ніж в торгових точках, але все ж таки ми йдемо у Європу. І ознака Європи – це цивілізованість торгівлі. Стихійні ринки, як такі, які не призначені, місця не призначені для торгівлі, вони зникнуть. І, власне, безпека їжі, безпека продуктів харчування – це основа життя європейців. Окремою програмою економічної частини цієї угоди є дотримання питання безпеки їжі. Як це зробити в Україні? Це дуже і дуже складний процес. У нас повинен бути прийнятий закон
який передбачає запровадження системи ХАСП. Це система контролю за продуктами харчування, за їжею. І ця система одночасно як посилює контроль за продуктами харчування, так і зменшує або усуває надмірний контроль з боку держави та скорочення кількості дозвільних документів. На сьогодні за безпеку їжі в нас, якщо так взяти по-простому, будемо розмовляти, відповідають два міністри. Це міністр аграрної політики і міністр охорони здоров'я. Але в нас система контролю їжі є надто неефективною. Це найбільша проблема галузі – це відсутність неефективної системи забезпечення безпеки продуктів, які контролювали продукт від постачальника сировини до місця продажу готового продукту. В нас контролем безпечності харчових продуктів на сьогодні займаються 4 таких органи. Це Міністерство охорони здоров'я, в ній Державна санітарно-епідеміологічна служба України, Міністерство аграрної політики і продовольства, це Державна ветеринарна і фітосанітарна служба, Мінекономрозвитку, Держспоживінспекція України і Мінприроди, Державна екологічна інспекція. Зверніть увагу, скільки державних органів здійснює контроль за безпекою їжі. Але, на жаль, ми сьогодні не можемо сказати, що наша їжа є безпечною. Чому? Звернімо увагу на прилавки магазинів. Є надмірна кількість молочної продукції. Ми можемо з гордістю про це говорити. Але ці продукти виготовлені, чи виготовлені ці продукти з натуральної сировини, чи виготовлені вони із замінників, ми про це не знаємо. І дуже мало ми маємо такої інформації. Зрештою, якщо навіть ця інформація є на упаковках, вона, от маємо такі навіть скарги від наших, наприклад, глядачів, які вказують на те, що ця інформація написана дуже дрібним шрифтом. І так, людина, яка має проблеми із зором, просто цього не може прочитати. Люди, які мають проблеми із зором, а також люди старшого покоління, вони, в принципі, не можуть дозволити собі взяти упаковку і 15 хвилин розглядати пояснення про те, про склад того чи іншого продукту. Чому? Тому що в нас надмірно забюрократизована така система дозвільної документації, яка дає право виробникові виробляти той чи інший продукт. Сьогодні потрібно отримати 6 дозволів в різних інстанціях для виробництва продуктів харчування і не менше там термін розгляду цих документів не менше 90 днів, як правило. От ви уявіть, якщо йде сезон продукції молочної, там, іншої продукції, сільськогосподарської продукції. Так, бо термін придатності якої обмежений. Так. І от за даними Інституту економічних та соціальних досліджень, до 5% коштів в нас йде на хабарі для того, щоб отримати цю дозвольну документацію. Тобто система в нас надто неефективна. Що дає ця система, про яку ми розпочали з вами розмовляти? Перше, підвищення якості продукції. Продукції повинні відповідати стандартам якості європейським, які запроваджені в Європі. Друге, власне, це призведе до того, що наші підприємства підвищаться конкурентно. Якщо буде підвищена якість продукції, відтак зростає конкурентна спроможність наших підприємств. З'являться нові ринки продажу, які не заповнені і які, мабуть, би дуже охоче були заповненими нашою продукцією. І скорочення загальних витрат, система ця буде коштувати для підприємця. Це не те, що він зможе отримати її безкоштовно як винагороду від держави за те, що він брав участь в певних подіях чи був прихильником того чи іншого кандидата в президенти, скажу так. Ця система відверто коштує великі кошти. Це близько 6-8 тисяч доларів. Це для кожного підприємства? Для кожного підприємства, яке здійснює виробництво продуктів харчування. Ну, якщо це дрібний підприємець, це, звичайно, дуже великі кошти.
Але якщо це велике підприємство, воно собі дуже і може з легкістю дозволити це. Тим паче, що ці витрати пізніше підуть на витрати діяльності і підуть в ціну. Одразу уточнююча інформація, уточнююче питання, точніше. Бо знову це може збурити громадськість, зокрема підприємницьку, 6-8 тисяч доларів. А це обов'язкова норма? Якщо врахувати, ну, що сьогодні це... кожне підприємство, у нас багато є малих підприємств, і дуже вигідно для України, зокрема, щоб ці малі підприємства і далі існували. 6-8 тисяч доларів – це велика сума, враховуючи нинішній курс. А це не тільки виробництво продукції, а це і відповідність того приміщення санітарним нормам, так, для виробництва продукції. Щоб в нас продукція не вироблялася в одній комірчині, а певні умови і стандарти були дотримані. Ми пізніше з вами будемо, мабуть, розмовляти про ще стандартизацію, одну, да, технічне регулювання і стандартизацію продукції. Це дуже відповідальна справа. І без цього ми не зможемо осягнути нові ринки, нас не пустять просто туди. На нові ринки, тобто, нас не пустять. Поставимо питання так. Той, хто хоче піти на ринок європейський, він обов'язково повинен потратитися оцих 6-8 тисяч доларів, бо інакше без всіх цих документів він не без зможе... Без дозвільної документації, він контроль, не зможе зайти він на ринок. Не зможе зайти на ринок. Відтак потрібно прийняти відповідний закон, який кожна країна, яка входила в європейське співтовариство, приймала такий закон. І в цьому законі повинно бути передбачено, це також перехідний період, ми маємо на сьогодні 10 років. І я хочу вам сказати, що вже 4 тисячі українських підприємств, власне, стоять на цій дорозі. Це не то, що ми відстаємо десь, чи ми не йдемо туди. Мабуть, все ж таки, попри всі політичні баталії, європейські ринки були відкритими для нашого бізнесу, і він зміг все ж таки подумати наперед і розробити таку стратегію своєї діяльності, продумати про диверсифікацію свого виробництва, що потрібно змінювати також ринки і піти вже в Європу. На сьогодні близько 4 тисяч, є така інформація, це вже офіційна інформація, близько 4 тисяч підприємств вже готові, власне, до запровадження стандартів контролю якості продукції і переходу на європейські ринки. Потрібно змінювати ментальність сьогодні, в першу чергу. Нам потрібно не критикувати більше уряд, державу, і що держава повинна нам дати. Ми повинні йти, є така економічна теорія Кейнса, яка, власне, дає можливість, за якою пішла Польська Республіка. Власне, ми повинні оцю теорію економічну, яка є, в принципі, теорія, зреалізована на практиці в багатьох країнах, і з перехідними економіками, і слаборозвинутими економіками, ми повинні їх застосувати для своєї економіки через подолання, в тому числі, і психологічного бар'єру супроводу. Ніхто у Європі нічого на тарілочці не подає. Це зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ще одне питання. Чи не подорожчують продукти харчування у зв'язку з оцими нюансами? Бо сьогодні вони і так подорожчують. Я думаю, а зарплата не росте, і це людей може турбувати. Чи не подорожчують продукти харчування, враховуючи, от 6-8 тисяч доларів на це люди мають потратити. Вони будуть виробляти якіснішу продукцію, звичайно ж. Але, ну, якщо подорожчає, то наскільки? Ваш прогноз? Я, ну, відверто хотів би сказати такі прогнози, щоб це не було так, як от сказали в передачі, в телебаченні, що це є позиція державна. У нас ціни і так європейські. Якщо зрівняти вартість споживчого кошику України і візьму близького нашого сусіда, близького за духом, Польську Республіку, вартість споживчого кошику одинакова. Так що продукти харчування у нас не подорожчають. Буде перехідний період, і нам варто призвичаїтися до того, що буде більш катастрофічні наші потрясіння, які пов'язані із комунальними послугами. На сьогодні підвищення тарифів на комунальні послуги, які відбулося, в плині часу це зроблено через літо. І ми не звертаємо уваги поки що на рахунки, які будуть приходити нам за воду, за електроенергію, за тепло. Але в плині часу осінню ми побачимо, наскільки зросла комунальна складова наших витрат. І це не є
подорожчання контролю якості продукції таким, що призведе до подорожчання продуктів харчування. На сьогодні європейська ціна на споживчий кошик аналогічна, що і в Україні. А в деяких, по деяких позиціях ще і нижчою. По позиції, наприклад, тої ж молочної продукції, по позиції хлібу, по позиції м'ясних виробів. Доходило до парадоксальних таких ситуацій, що ми завозили м'ясо і сало із Польської Республіки, бо там танше. Там просто танше. Гаразд. Давайте перейдемо до стандартизації. Власне, це теж дуже важливий аспект. Він прописаний в угоді. І дуже важливий аспект для країни. Тому що без стандартизації ми теж не зможемо ввозити свою продукцію у європейські країни. А оскільки вся власне, і політична частина угоди, і економічна частина угоди, власне, підписувалася для того, щоб Україна могла просуватися на європейський ринок. І без оцих, здавалося, те, що ми говорили про контроль якості продукції, і без стандартизації, без цих двох пунктів, важливих, надзвичайно, пунктів, ми просто рухатися не зможемо. І чим довше ми будемо затримувати прийняття відповідних законопроєктів і те, що ви говорили, зміну власне, психології нашого підприємця і нашого покупця, то, тобто, чим довше це буде відбуватися, тим можна так буде говорити, що марно ми все це робили і підписували цю угоду. Власне, угода, вона розрахована, як ми говорили вже з вами, на великий проміжок часу. Це 10 років є. Але чим швидше приймемо, так, тим швидше будемо мати від цього вигоду. Є над чим подумати, щоб не робити поспішні кроки. І є коли подумати про це. Тут алярму не може бути вже на сьогодні або на вчора, так як в нас прийнято розробляти законопроекти і працювати. Технічне регулювання і стандартизація, власне, це те, що потрібно зробити для того, щоб наші товари зайшли на європейські ринки. І щоб отримати вигоди від тих економічних положень угоди, а це перш за все скасування візних мит, так, і скасування митних тарифів. Для того, щоб зайти на європейські ринки, нам їх відкривають, скасовують візні мита і митні тарифи. Для того, щоб ми продавали продукцію в ЄС. Але одночасно нам говорять, розробіть певні стандарти, які би відповідали європейським стандартам якості продукції. На жаль, в нас сьогодні діють ще стандарти Радянського Союзу, так звані ГОСТи. Мабуть, пам'ятає і старше покоління, і на упаковках писали. ГОСТ такий-то. От в нас вони діють. І як такої питання стандартизації українського, дуже відсоток дуже малий наших вітчизняних стандартів, розроблених спеціально. А діють ГОСТи ті старі, які, власне, були ще за часів Радянського Союзу. В нас, я так проведу такий порівняльний аналіз і встановлю концептуальну різницю між нашими стандартами і, власне, системою в ЄС. Хто визначає параметри безпечності продукції? В Європі, в Україні визначає держава, в Європі також визначає держава. Хто виробляє, розробляє ці стандарти? У нас розробляє держава, а в Європі розробляють всі зацікавлені сторони. Тобто підприємство самостійно може розробити стандарт своєї продукції, який би відповідав все ж таки параметрам цієї продукції, європейським параметрам. І далі, хто контролює якість продукції? У нас держава, а в Європі конкуренція на ринку. У нас з'являється нове слово, незрозуміле для нас, так? Як конкурувати якість продукції. Ми можемо конкурувати, знаємо, що таке конкуренція на ринку між підприємствами. А тут новий термін – конкуренція якості продукції. І треба над цим вже працювати і розробляти такі стандарти, власне, своїй якості продукції, які будуть відповідати параметрам європейським, але дадуть змогу нам конкурувати на ринку продукції. Що ми маємо зробити для цього, щоб, власне, перейти для цього
знову нам потрібні наші законодавці, наші обранці. Сьогодні потрібно затвердити близько 3000 стандартів, змінити всю систему стандартизації в країні. Скажу так. А це приблизно 3000 стандартів. Я не можу сказати, що в нас вже не прийнято жодного. На сьогодні близько 800 стандартів, які відповідають, і їх можна імплементувати в європейську практику, близько 800 таких стандартів. Але ще дуже велика законодавча робота. Потрібно переформатувати роботу близько 110 підприємств, які не відповідають сьогодні. 110 тисяч чи 110? 110 підприємств в Україні, так, які не відповідають, це ключові підприємства, які не відповідають, продукція яких не відповідає. Вона є уже така продукція, яка користується попитом в нас в Україні. Ці підприємства також мають ринки в Росії, але я більш ніж переконаний, що зараз в цій ситуації політичній такі ринки в будь-який момент як не закриються, так зупиняться на кордоні продукція і скажуть, ми мали сирну війну, молочну війну, карамельну війну, ми мали дуже багато воєн економічних вже. І, власне, тому що наші сусіди дружні, які є, хотіли зупинити нас економічно в плані того, щоб ми не вступали в Європейський Союз. Потрібно ухвалити такий закон, який є в Європі, його назва про технічні регламенти і оцінка відповідності. Це також дуже великий закон, який, над яким, я думаю, що вже працюють парламентарії, і наскільки я знаю, що вже є зареєстровані два проекти такого закону у Верховній Раді. І також, окрім цього, потрібно ще підписати одну окрему угоду з ЄС, про оцінку відповідності та прийнятності промислових товарів з ЄС. Ця угода також повинна бути підписана, окрім економічної угоди, ще одна угода. І, що безперечно, самому перевіряти цю продукцію, а не документи на товар. Ми, на жаль, перевіряємо тільки документи на товар. Є сертифікат походження, ми готові вже його продавати. В Європі дуже безпека харчування, а я говорю сьогодні про таку складову, яка про те, де ми можемо конкурувати в Європі. Тут потрібно подумати, де ми можемо, якою продукцією. Україна в більшості випадків це сільськогосподарська країна. І ми можемо наше сільське господарство, я десь знайшов таку інформацію, в 1913 році Україна 20% годувала Європи. Я скажу так, от по-простому, 20% Європи годувалося і за рахунок України. Скільки ми давали продуктів харчування в Європу? Нам сьогодні потрібно знову відновити такі ринки. Питання важке. Питання, яке потребує, я знов звертаю увагу, і, мабуть, тут повинна проводитися державою певна інформаційна політика в плані підтримки і зміни ментальності наших людей. Тому що у Європу ми можемо йти лише із дотриманням тих правил життя і тих правил співіснування, які вже там існують. Ми не можемо із своїм самоваром так зайти в Європу і диктувати там правила. Гаразд. Я вам дуже дякую за участь у програмі. Вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові.